я побачив, що люди якось реагують не так, як я очікував, що вони відвертають обличчя, опускають очі. Такі відчуття були, що я наче чіпотвора, чи прокажений. Ну, щось погане зі мною, бо суспільство мене не сприймає. І зрозумів, що так не має бути, що треба це змінювати. І в мене народилася ця ідея. Я почав читати коментарі, що люди пишуть, що насправді я не потвора, а що вони просто не знають, чи можна дивитися на мене. Треба навчити людей. Ви не чудовисько. Ви, як дякую. Каже мій старший син, ви кіборг наш. Дякую. Дякую. Дякую вам. Дякую. Цей військовий, він нас захищав, щоб ми могли жити, гуляти. Це з дитиною проговорюємо, і в неї така була мрія підійти до військового. Коли прочитала «Не відвертаю обличчя», бо я не чудовисько, але дуже боляче стало, що людина мусить це писати і про це говорити. Я народився і проживав в місті Чернігові 39 років. До повномасштабного вторгнення працював оператором плазменної різки на підприємствах, які виробляють спортивні тренажери. Початок повномасштабної зустрічав саме на роботі, в нічній зміні був. Ворог вже просувався по Чернігівській області і ставало зрозумілим, що ось він увійде у місто. 26-го вранці я обдурив дружину, сказав, що я пішов в магазин, а сам пішов до військкомату, став в чергу. Того ж дня вечором я вже був в протитанковому розрахунку. Задача нашої групи було стояти на захисті однієї вулиці. Якщо ворог піде саме цією вулицею, то вражати його з протитанкових гранатометів. Досвіду, як стріляти з них, в нашій групі ні в кого не було. Через місяць часу ворог відійшов з Чернігівської області. Я у складі 119-ї бригади, ми почали будувати оборонні лінії. Влітку 22-го року я зрозумів, що хочу бути корисним в бою. І далі я вже продовжую шлях саме в 3-й штурмовій. В січні 23-го року ми вирушили на Бахмутський напрямок. І там буквально через 10 днів я отримав своє перше поранення в стегно. Відновлювався 2 місяці. Після чого продовжив службу. В травні отримав 2-е поранення. Воно було досить легке, я десь за місяць повернувся в стрій. В листопаді 22-го року ми вийшли на відновлення, відновлювались на протязі 2 місяців і повернулись на Авдіївський напрямок. В Авдіївці я перебував 8 днів і я взагалі зрозумів, що найбільшим моїм ворогом є саме втома. Втома, коли вже немає сил берегти своє життя. Я рухався по посадці. Йшов зустрічати резерви. Наші резерви не могли підійти, бо працювала активна ворожа артилерія. І це взагалі був якийсь просто дощ. Дощ із вогневих засобів ворога. Роблю крок правою ногою і вже нікуди вступати, бо її немає. І мені здалося, що вона взагалі відлетіла. Я не чув ніякого звуку. Фраза, коли міна влетить в мене, то її не чутно. Так і справді відбулося. Евакуація і надягнутий турнікет – це те, що випробування. Воно може здаватися страшніше, ніж смерть, бо це дуже боляче. 6 днів я перебував в місті Дніпро. 24 лютого я потрапив в Луцьк і в обласну лікарню. І там в той день я вже став на милиці. Ну і так вже почав більш-менш рухатися. Зробили 2 акції. Під час акції люди робили цей жест, підходили, обнімали, дякували, підтримували. Тобто передавалася ця щирість, передавалася любов. Заходив у торговий центр, чекав, поки спуститься ліфт. І з ліфта вийшла жіночка, вона зробила цей жест. Для мене це так було
ну, таким підтримуючим, що це почне працювати. У мене з'явилася ідея якось почати це масштабувати, почати працювати з освітніми закладами через вчителів, школярів. І звернувся в департамент освіти, і була у нас перша зустріч. Дякую вам. Гарного вам дня. Отримали багато емоцій, які їм будуть важливі, і знань, і досвіду, який, ну, стане в нагоді в майбутньому. Хочу звернутися до громадських організацій за підтримкою і зробити ролик на радіо. Я просто відчуваю, що цю тему не можна залишати, бо воно все відкатиться назад. Зустрічаючи людину без кінцівки або просто військового, подивитися в очі спочатку, якщо є контакт з очима, то прикласти руку до серця. Можна посміхнутися, можна зробити кивочок. А також, коли люди без кінцівок, то пропонувати допомогу, відкривати двері в магазинах, пропонувати понести кошик. Цього всього не відбувається. Швидкість ескалатору, ось вона тепер мені здається, коли я без кінцівки, швидка. Тобто я... О, друже, привіт, це мій побратим, ми з ним в Авдіївці виконували завдання. І ми вже 2 місяці, скільки ми? Три. Три вже. Привіт, друже, радий. Я теж радий. Ти на... Ні, я відпустив. Відпустив? Так. Дивися, стоїш. Я радий, що ти цілий. Дізнався, що Дастер втратив кінцівку. Ну, я, ну, за Дастера я не переживав, бо він такий в нас сильний, що... Навіть без кінцівки я впевнений, що він... Я не знаю, як це правильно пояснити, просто загубиться. Не загубиться, да, і давав, ну, і буде більше працювати, ніж у тих, хто є, в кого є кінцівки. Тепер я чекаю військово-лікарську комісію, яка має дати мені висновок, що я потребую протезування. І далі вже проходити цю процедуру. Протезуватись планую в Луцьку. Хочу повернутися до бригади і, ну, продовжити цю боротьбу з ворогом. Я просто не знаю, як я буду відчувати себе на протезі. Я хочу ось саме отримати цей досвід і остаточно вирішити, яку посаду хотів займати і чим саме займатися вже у війську.